52 нових дитячих і спортивних майданчики запланували встановити у дворах хмельницьких багатоповерхівок цьогоріч. На це з міського бюджету виділили 4 мільйони гривень. Дитячий майданчик у дворі на вулиці Інститутській 19/2 встановили 2 місяці тому. На нього з міського бюджету Хмельницького витратили 150 тисяч гривень. Не було нічого, одна пісочниця, і то були своїми руками збили там, і все, і це все, що там, типа, турнічок, це все, що було. Вже діти повиростали, вже от внуки грають, то тепер що для внуків є. Цьогоріч запланували встановити у 2,5 рази більше дитячих і спортивних майданчиків, ніж торік. Середня ціна кожного – 80 тисяч гривень, каже начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василь Новачок. Половина з цих майданчиків змонтовані і проплочені, інша половина зараз на різних етапах встановлення. Частину підписані угоди, проплочені аванси. Частину закінчують виготовляти проектно-кошторисну документацію. Ну, я думаю, що до кінця вересня всі роботи по монтажу дитячих спортивних майданчиків будуть завершені у місті. Який саме з'явиться у дворі майданчик, його функціональність залежить від прилеглої території та кількості мешканців. Якщо є величезна прибудинкова, якщо є багато будинків, там не один, а кілька будинків, які до нього можуть прийти, звичайно, ми намагаємося зробити там більш обширний дитячий майданчик. Якщо то якась 3-4-поверхівка на 2 під'їзди, ну, звичайно, немає сенсу там робити великий дитячий майданчик. Мешканці багатоповерхівки на провулку Некрасова 1 і прилеглих будинків мріють про новий дитячий майданчик. А поки очікують на ремонт старого, каже Наталя Мовчан. Вона щодня гуляє на майданчику зі своїм 6-річним сином. Хотілося б, щоб майданчик був в кращому стані, бо діти падають, травмуються, коліна б'ють, деякі навіть зуби повибивали. Хотілося б, щоб краще, щоб його хоча б красили на весну, а не осінню, на зиму, коли вже ніхто на ньому не грає. Сергій Кучер, головний інженер, управляюча муніципальної компанії «Проскурівська», яка обслуговує будинок на провулку Некрасова 1, каже, що елементи дитячого майданчика у цьому дворі ремонту не потребують, лише фарбування. Воно заплановане на початок вересня. В минулому році ми поміняли дерев'яні деталі цих конструкцій дитячого майданчика. В цьому році зараз по черзі, по плану робіт, ми будемо його фарбувати. Просіла земля біля цих от дитячих конструкцій, треба підсипати. Оголилися бетонні елементи кріплення конструкцій цих. Розбивати їх, звичайно, понижати їх ніхто не буде, тому що буде порушена конструктивна здатність цих елементів, тому будемо підсипати. Будемо закупляти землю, ґрунт, трамбувати, зверху укріплювати відсівом, бо інакше воно не буде там мати ефекту ніякого. Бетонувати далі там, ну, це нереально. Будемо подавати на наступний рік в титульні списки на розширення цього майданчика, збільшення, будівництво нового. За годину після інтерв'ю з головним інженером на дитячий майданчик привезли землю для підсипки бетонних елементів кріплення конструкції. Закінчити усі роботи Сергій Кучер пообіцяв впродовж тижня. Наталя Сідова, Іван Мовчан, Дем'ян Цегольник, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр.